За сценарієм тут чекають на прибуття віп-персони. Територію беруть під охорону бійців спецпідрозділу «Булат» з собаками. І ось прибуває віп у щільному кільці бодігардерів. Злочинець намагається напасти, однак його знешкоджують. У цей час невідомі атакують з РПГ. Там кулеметні зброї. А тепер тілоохоронці показують техніку пішого супроводу клієнта. За легендою, це кінозірка. Її супроводжують три дівчини. Вони мають довести клієнта до автомобіля. Шлях їм заступають настирливі фанати з квітами. Зараз головне пройти. Произведена защита від удару палкою по охороняємому лицу. Тендітні дівчата легко скручують нападника. Спортом я займаюся з дитинства, тому для мене особливих труднощів не складає виступати на соревнованнях. Звісно, дуже важко, тому що з чоловіками соревнуватися намного складніше, потрібно намного більше працювати. Тілоохоронці повинні не лише влучно стріляти і володіти прийомами рукопашного бою. Вони мають водити автомобіль не гірше за професійних гонщиків і бути готовими віддати своє життя заради клієнта, розповідає начальник Служби безпеки першого президента України. Фізично має бути здоровий, розум повинен бути аналітичний, щоб це міг передбачити досконально і стріляти. До цього не доходить, але він повинен готовий бути. Чемпіонат світу з бодігарду проводять у сьоме. Торік наші тілоохоронці стали переможцями. Цього року за кубок змагатиметься 18 команд. За всіма уважно стежать агенти секретної служби США. Вони візьмуть участь у змаганнях наступного року. Інна Якимова, Олексій Горбенко, 24 канал.